Друзі, всім привіт! Це відео я поділю на дві частини: теорія і практика. Отже, на цьому році ми вивчимо 10 різних фразових дієслів, і всі вони починаються зі слова лук. Раз, лук означає, звичайно, дивитися очима. Але, взагалі, що таке фразові дієслова? Фразові дієслова – це коли у нас є дієслово, у цьому випадку лише одне «лук» за якими йдуть різні слова, можуть бути різні прийменники. Або інші слова, які утворюють вирази. Отже, давайте подивимося, що це таке, бо вони використовуються скрізь. Їх використовують вдома, на роботі, у школі, і навіть якщо ви просто вийдете, ви будете чути, як ці слова вживаються щодня. Тому для вас буде дуже корисно навчитися їх розуміти. Отже, давайте вчитися. Перший це найпростіше, щоб подивитися на щось, наприклад. Якби у мене був годинник, і міг би сказати if I had a watch, I could say I'm looking at my watch. Зосередити очі на чомусь, дивитися на щось. I'm looking at the ceiling, I'm looking at the floor. Добре. Тепер наступний: to look for something. Щось шукати. Зазвичай він використовується, коли ви нічого не можете знайти. Наприклад, I'm looking for my case. Я шукаю свої ключі. I'm looking for my cellphone. Я шукаю свій мобільний телефон. Отже, look for означає у нас шукати те, що втрачене, або що ви просто не можете знайти в даний час момент. Продовжимо. Номер три. To look after. Що це? Доглядати? Знову ж таки, не турбуйтесь про точне значення цих слів, а подивіться на всю фразу. Добре? Отже, to look after означає доглядати за кимось. Зазвичай. Uh, тобто означає піклуватися. Mm, зазвичай ми використовуємо це, коли говоримо про дітей. I'm looking after the baby. I'm looking after the kids this evening. Alright? Тобто я подбаю про них. Uh, Продовжимо. Тепер давайте подивимося на ці два. Ці два у нас look ahead and look back. Трохи поєднуються з точки зору значення. Отже, дослівно одне дивитися вперед, а інше назад. Але як фразові ді слова, вони означають щось інше. Коли я кажу I'm looking ahead, це означає, що я дивлюся вперед з точки зору майбутнього. І коли я кажу I'm looking back, це означає, що тим самим думаю про минуле. Добре? Зрозуміло? Отже, компанія, наприклад, припустимо, що зараз листопад. І вони планують розпродачі під час Різдва в грудні. Тож вони сказали б, uh, we look-ahead, we expect that sales will increase tremendously in December. Або зараз січень, і вони аналізують те, що сталося і кажуть: Looking back, we see that our sales were even higher than we, than we expected in December. Отже, looking back це про минуле. А looking ahead це про майбутнє. Ми вже розглянули половину. Ви пам'ятаєте, наприклад, про look-after. Це доглядати, як правило, дітей. Look for something. Я шукаю щось. Та look at? просто фізично побачити очима. Нагадую, що ви можете щось запитати в коментарях, та я вам відповім. Або просто поставити реакцію. Продовжимо. Номер 6: 6 і 7 дещо схожі, але значення зовсім інше. Отже. Звичайне значення look up, скажімо, якщо ви покличете мене і скажете Look Up, oh look, That's a plane, That's a Superman, то це буде просто, просто дивитися вгору. Але це не так, коли це фразове дієслово. Щоб щось знайти у старі часи, зазвичай ми шукали щось у давіднику, у телефонній книзі, яка вже майже не існує. Але сьогодні ми також використовуємо те саме фразове дієслово, щоб шукати інформацію в інтернеті. Тому щоразу, коли ви хочете щось перевірити чи дізнатись більше інформації, you can look up that information online. Тобто це означає пошук конкретної інформації. Look up to має зовсім інше значення. Це пов'язано з людьми. Отже, коли you look up to someone, ви, помажає, ви поважаєте його, ви шануєте його, ви високо його оцінюєте. Так, наприклад, люди look up to their parents. Або хтось дуже успішний у суспільстві, та вони так е, кажуть до них, ти на них е, рівняєшся. Тобто, У нас є ще три. Не випускайте їх з, із пам'яті. Е, як я вже сказав, вони використовуються щодня. Ви почуєте їх скрізь, тому дійсно варто зрозуміти, що вони означають. Припустимо, що ви працюєте в офісі, і ваш пост каже: can you look over, this report for me? Отже, що просто ваш босс зробити, він просить вас переглянути щось, швидко перевірити. Тобто look over. Тобто, це означає переглядати щось. Наступний в нас to look into something. Що це означає? Зазвичай це означає, що є коробка, я хочу, наприклад, подивитися, що всередині, але сенс тут не в цьому. Значення цього фразового дієслова означає. Досліджувати щось, to investigate uh, something. Наприклад, якщо є злочин який скоєно, то поліція look into the matter. Добре. І останнє це look forward to. У дуже поширеному сенсі воно використовується наприкінці електронних листів. Чи не так? Він дуже важливий. По-перше, ми використовуємо його дуже часто. По-друге, люди постійно помиляються і пишуть. Look forward to meet you. Це неправильно. Правильно казати: I look forward to meeting you, to see you, тобто чекаю з нетерпінням чогось або когось. Але важливо те, що кожен раз ви використовуєте це фразове дієслово з ING. Це справді важливо. Отже, я радий, що ви подивилися на це, а тепер давайте трохи попрактикуємося, щоб переконатися, що ви запам'ятали. Я завжди кажу, що все залежить від контексту. Іноді ми можемо використовувати той чи інший вираз по-різному, з різними значеннями. Але я збираюся дати вам контекст, щоб ви знали, як на нього відповісти. Почнемо з першого. Якщо ми кажемо I look something, my parents, я їх поважаю, шаную, то яке слово? Чого тут не вистачає? Це має бути I look up to. Чому я написав це з I look. У цьому виразі та з цим значенням потрібно використовувати look як стати надієсло, а не I'm looking. Ми не можемо сказати I'm looking up to my parents. За інші, не хвилюйтесь. Номер два. Тут I'm looking something, my pen. I can find it. Отже, що це має бути? I'm looking for my pen. Завжди можете призупинити відео, якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб обдумати. Номер три. I'm looking something the report. Коли я перевіряю, чи немає помилок. Що я роблю? I'm looking over the report. Наступний. Номер 4. I'm looking something at tomorrow's weather. Отже, я шукаю щось пов'язане з майбутнім. Так, I'm looking ahead at tomorrow's weather. Добре. Наступне. I'm looking something the cause of the fire. I'm investigating it, I'm trying to understand what happened. Тож, я з'ясовую причини пожежі. I'm looking into the cause of the fire. Коли ви досліджуєте щось, щоб дізнатися, тобто, що сталося? Наступний. I'm looking something to meet in your family. Пам'ятаєш цей? Я дуже хочу з ними познайомитись, тому ми кажемо: I'm looking forward to meeting your family. Наступний. I'm looking something at my childhood. Добре. А тепер ми думаємо про що? Ми думаємо про дитинство, яке залишилось в минулому. So we say, I'm looking back at my childhood. Наступний. номер 8. I'm looking something, the name of the actor. Я хочу вам назвати ім'я цього актора, тому що він справді неймовірний. Я хочу, щоб ви подивилися той його фільм, але я не пам'ятаю його імені. Тому я шукаю його в Google. and i'm going to look it up so i'm looking up the name of that actor next I'm looking something the kids tonight хтось має підбати про дітей і я роблю це сьогодні ввечері що я роблю i'm looking after the kids tonight kids uh, звичайно це сленг для дітей and uh, the last one i'm looking something The beautiful sunset. Ви тільки подивіться на це. Це девовішно. That's look at. I'm looking at the beautiful sunset. Це буквально використання очей, щоб звернути увагу. Отже, у вас було 10 різних фразів дії слів. Сподіваюсь, вам з точки зору розуміння цього. А також виберіть Кілька, які вам подобаються, які ви можете почати використати, тому що це також збагатить вашу розмовну англійську. Добре. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку. Бажаю вам гарного дня!